Вітаю, друзі! На часі на 9 каналі прогноз погоди. З вами Юлія Бублик. І одразу про 14 червня. У четвер Дніпром знову прокотиться дощ. Однак цього разу він буде легким, тому чекайте моросливих опадів по обіді. Протягом дня буде сонячно та малохмарно. Повітря прогріється від нічних 19 до 31 із плюсом. Вітер з півдня сягне 8 метрів на секунду, а тиск атмосфери триматиметься у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У четвер Марганець та Нікополь знову поза межами дощових хмар. Тут буде ясно, опадів не передбачається, а вітер південних напрямків ледь віятиме. Його найбільша швидкість – 4 метри на секунду. За вікном в обох регіонах спекотно – від 20 до 31 градусу вище нуля. Тим часом у Кривому Розі – 19-31, у жовтих водах – 17-30 тепла. Обидва міста потерпатимуть від опадів, але в останньому це буде не просто дощик, а злива. Вона передбачається по обіді. Змінний вітер у цій частині області розженеться до 7-8 метрів на секунду. На півночі Дніпропетровщини його пориви аналогічні. А температури наступні. 19-30 із плюсом буде в Кам'янському та Новомосковську, 16-31 у Павлограді. Дощі у цих містах найтриваліші. В першому регіоні розпочнуться вже від ранку, в інших двох – у полудень і триватимуть до вечірньої пори. Однак сонечко все ж порадує область своїм промінням. Так і ви даруйте усмішку близьким та рідним. І жодна злива не зіпсує вам настрій. Бажаю здоров'я і натхнення у всіх починаннях. З вами була Юлія Бублик. Побачимось завтра, як завжди, на 9 каналі.